First – все в твоїх руках. Удар українських сил по російському військовому кораблю у Криму в ніч на 26 грудня свідчить про те, що помиляються ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла у глухий кут. Заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Цитую, вони не помітили, що за останні 4 місяці було знищено 20% російського Чорноморського флоту. Домінування Росії в Чорному морі зараз поставлене під сумнів, і нова коаліція морських можливостей під керівництвом Великої Британії і Норвегії допомагає Україні перемагати на морі, заявив британський міністр. Бачите, як добре, коли відзначають і союзники наші ось такі здобутки, зокрема у Чорному морі, у домінуванні, тому що, знаєте, ми країна, яка без величезного флоту, як, наприклад, у РФ, але зможемо їх відганяти від нашого Криму. З приводу того, чому, зокрема, є реакція від Великої Британії, то, ймовірно, тому що партнери також зацікавлені у тому, що ми, по-перше, знищуємо Чорноморський флот, а по-друге, тому що ми робимо це завдяки тим ракетам, які нам передає Велика Британія. Тому що Юрій Ігнат, спікер повітряних сил Збройних сил України, повідомив, що атака здійснювалася кількома західними далекобійними ракетами «Шторм Шедова», це саме британські ракети. І от він говорить, що РФ може збивати ці ракети, але ППО вдається обходити за допомогою певних тактичних прийомів та гарного західного озброєння. Про те, що це озброєння дійсно гарне, свідчать саме ось такі прильоти. Ну і очевидно, що у Великій Британії та інші наші союзники, вони розуміють, що допомагати потрібно не далі, тому що все-таки, як каже міністр оборони Великої Британії, 20% російського Чорноморського флоту ми знищили за останні 4 місяці. Мені здається, це надпотужний результат. Ну, а тим часом Росія починає вигадувати якісь свої перемоги, і от вони заявили у Міністерстві оборони РФ, підтвердили удар по цьому великому десантному кораблю Новочеркаську Феодосії. І вони повідомляють, що цей корабель отримав пошкодження внаслідок застосування авіаційних керованих ракет Збройних сил України, але одразу почали заявляти і стверджувати, що вони начебто знищили два українських Су-24, які здійснювали пуск ракет. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат спростував заяви російського Міноборони про те, що російська ППО нібито збила два українські бомбардувальники, але тут немає чому дивуватися, тому що окупанти вже знищили і F-16, яких навіть немає в Україні, але от вони кажуть, що вони їх знищили. Щоб перекрити, мабуть, новини про збиття саме російських бомбардувальників Су-34, які напередодні збили Збройні сили України, то на болотах вирішили похвалитися начебто знищенням F-16 в Україні. Так от, у російських телеграм-каналах почали поширювати фейк про збиття одразу кількох винищувачів. За однією з версій було ліквідовано 6 винищувачів, вже за іншою начебто вони знищили взагалі 5 F-16 і ЗРК «Петріот». Так, російські пропагандисти почали розповсюджувати інформацію про те, що російська армія знищила американський винищувач F-16 на аеродромі в Одесі. Водночас версії пропагандистів про збиття літаків виявилися досить різноманітними, тому що одні стверджували про знищення 6 F-16, інші згадують, що їх було 5, а то й 4 літаки. А також пропагандисти розповідають, що саме винищувач F-16 збив саме російський Су-34, а потім ось Су-30, начебто помстився ось цьому F-16 за те, що той збив його якось там побратима. Ну, що тільки не вигадують, які тільки фейки не придумують, але їм же ж потрібно якось переконувати своїх зомоглядачів у перемогах. І от, щоб додати цій новині якоїсь правдивості і переконливості, Z-воєнкори навіть опублікували фото знищеного американського винищувача, яке їм нібито надали якісь їхні люди у Збройних силах України. Але те, що на фоні літака у грудні видніється зелена трава, зелене листя, пропагандистів, це, мабуть, зовсім не бентежить. Ну, справді, на фото начебто точно не грудень місяць, виглядає, що це чи то весна, чи то літо. Але насправді загарбники тупо взяли фото 2018 року із західних ЗМІ. Тобто цей матеріал, це фото з'явилося у західному виданні, там коментували статтю про F-16,
F-16, але вони от собі її забрали. Взагалі це фото 12 жовтня 2018 року, але от вони взяли і подали це як начебто знищений американський винищувач десь на аеродромі у Одесі. Але це ще не всі ось ті так звані здобутки окупантів. Пропагандисти також заявили, що вони успішно знищили ще й ЗРК «Петріот» у районі порту за допомогою «Шахеда». Ну, а що стосується F-16, то тут мені, знаєте, треба додати, мабуть, якоїсь нехорошої новини для росіян і хорошої новини для нас, українців. Тому що перші 6 українських пілотів, вони і справді завершили підготовчі курси у Великій Британії перед навчанням пілотуванню F-16 у Данії. Про це оголосило Міністерство оборони Великої Британії, але це не означає, що F-16 вже в Україні і що на них вже літають. Ні, це тільки попереднє навчання. У прес-релізі Міністерства йдеться, що в Британії українські пілоти з серпня вивчали англійську з нахилом на авіаційний сленг, вивчали авіаційну медицину, проходили тренування на центрифугах та на тренажерах з британськими інструкторами для навчання таким базовим навичкам, як політ з навігацією низького та середнього рівня, а також політ у строю. Ще 10 українських пілотів-стажерів залишаються нині у Великій Британії для навчання. Ну і, відповідно, потім вони вже направляються у Данію для проходження саме практики, вже дійсно сідати за штурвал F-16 і вже літати на ньому, ну і потім, відповідно, літати у нас в Україні. Тому, можливо, зараз росіяни напишуть, що уже 6 F-16, а мабуть 600 F-16 з'являться в Україні, і при тому така ж кількість і пілотів, які вже повертаються до нашої держави. Але ж, знову ж таки, ще навчання відбувається.